detto a tutti. Оставайтесь на месте! Оставайтесь на месте! Чисто! Вот! Чисто! Что здесь делать? Проживает? Гражданство? Да. Это ваша квартира? Нет. Да, сейчас снимаете. Руку на стену. Руку на стену. Оружие. Руки на стену положите. Руки на стену. Розпочинаємо проведення обшуку за адресою. Місто Одеса, вулиця. Виконання запиту компетентних органів Республіки Молдова про надання міжнародної правової допомоги у кримінальній